Вітаємо в ефірі Львів Медіа Дмитра Снігирьова, військового аналітика, голову громадської ініціативи «Права справа». Пане Дмитре, мої вітання. Слава Україні! Героям слава, дякую за запрошення. Пане Дмитре, мабуть, ви теж бачили це відео, де нібито черги з автомобілів в сторону відпочинкового гірського комплексу Буковель. Вже пізніше з'ясувалося, що це відео датоване ще 2021 роком. Тим не менше, воно все одно активно розповсюджується в телеграм-каналах. І, в принципі, до цього гірськолижного курорту, а саме до призовників, які там відпочивають, у людей дуже багато запитань. Додачу до цього відео потім з'явилося відео з чоловіком у військовій формі, який розповідає про те, що в нього нібито є друзі серед працівників місцевого центру територіального комплектування, і які кажуть про те, що не можуть туди доїхати, бо є заборона із вищих кабінетів. Пане Дмитрі, як ви оцінюєте цю всю ситуацію навколо цього гірськолижнього комплексу? Та й, в принципі, чи може бути така заборона, аби представники колишніх військкоматів не їздили на цей відпочинковий комплекс і не вручали там повістки? Я не виключаю цього. Ба більше того, я припускаю, що така заборона існує. Я пояснюю, власне. Якщо військовозобов'язаний, скажімо так, на 7 днів виїжджає в відрядження чи то відпустку, він зобов'язаний повідомити територіальний центр комплектації про відповідне місце свого перебування. Або стати на військовий облік, якщо цей термін більше днів, за місцем нового перебування. Тому до цих відпочиваючих, відповідно цього територіального центру комплектації, запитань більш ніж достатньо. Це перше. Друге. Подібні факти, вони не поодинокі. Варто говорити про те, що є інформація стосовно подібних заборон і в інших розважальних центрах. Тобто, коли представники ТЦК фактично закривають очі на функціонування певних чи то баз відпочинку, чи то культурних закладів, де можна знайти відповідно людей, які ухиляються від військового обліку і, скажімо так, роблять свій досуг більш, я не буду навіть коментувати. Назвемо це так. Так, назвемо це так, бо по великому рахунку. Так, тому та інформація, те відео, навіть якщо воно датовано 21 роком, ви знаєте, я думаю, якщо ваші журналісти поїдуть на Буковель, вони багато знайдуть людей, які за віком мали би бути в лавах Збройних сил України. Але менше з тим, жодних запитань з боку місцевого ТЦК до них немає. Взагалі, як ви вважаєте, якщо ми говоримо про місцеві ТЦК, наскільки вони покривають, що називається оце поширене явище кумівство, чи воно присутнє масово? Бо, очевидно, напевно, є якісь і поодинокі випадки, але чи масово? Наскільки місцеві ТЦК працюють на оце так зване кумівство, де представники військкоматів не виписують повістки рідним, друзям, чи то за винагороду? Давайте конкретний приклад у Івано-Франківщині. Напевно, всі чули, коли, власне, під час перевірки Івано-Франківського міського ТЦК в роті охорони за паперами несло службу кілька десятків футболістів місцевого футбольного клубу Прикарпаття, їхні тренери та багато родичів. І, відповідно, чиновників як міської, так і обласної адміністрації в роті охорони. Причому, згідно внутрішніх документів, в роті охорони мають служити відповідно обмежено придатні або інваліди третьої групи. Поясніть мені, яким чином підпадають під цю категорію як можновладці, так і відповідно футболісти місцевого Прикарпаття. Вони інваліди третьої групи. Так це й масове явище. Рота – це до 100 чоловік. А уявіть собі, футбольна команда, тобто не побачити такої кількості умовних інвалідів місцевий воєнком просто не міг. І ви знаєте, цей кричущий факт, до відповідальності притягнули лише одну людину, 52-річного капітана. Хіба він тільки відповідав, командир роти охорони? Хіба, власне, він виписував гроші цим, так би мовити, охоронцям? Причому варто говорити про те, що там досить серйозні списання бюджетних коштів. Лише на 7 так званих охоронців було списано
з заробітної платні на суму 1,5 мільйони гривень. Але ви знаєте, досить цікавий факт, що ДБР зацікавилося лише окремою категорією так званих охоронців. При цьому їхній інтерес чомусь не торкнувся ані їхніх родичів, ані відповідно місцевих чиновників як обласної, так і місцевої адміністрації. От тут цікаво, чому ДБР закриває очі на ці кричущі випадки. Виявляється, у нас і ДБР бачить лише те, що воно хоче бачити. І, якщо не бити на сполох, не привертати увагу до цих кричущих випадків, то ми і будемо і подальшому спостерігати ті події, які фільмуються раз по разу і на вулицях Львова, Тернополя, Франківська, коли запаковують буквально перехожих, а в цей час, вибачте, відбуваються от такі от корупційні оборудки безпосередньо в самих центрах територіальної комплектації. Причому кумівство, знов-таки, давайте говорити і про той самий Івано-Франківськ. Начальник міського ТЦК, полковник Роман Васильович Политус, відставний майор місцевого ДСНС. Його мобілізували влітку минулого року до лав ЗСУ і, уявіть собі, майор відразу стає полковником. Це як? Непоганий кар'єрний ріст. Так, які пояснюються те, що він є кумом обласного воєнкома Івано-Франківщини полковника Ярмошука Володимира Сергійовича. І таких кумів у Ярмошука ще двоє. Причому сам Ярмошук зі слів тих самих військових на початку великомасштабного вторгнення придбав Івано-Франківську біля торгівельного центру Бізон 3-поверховий будинок. Але дивіться, пане Дмитре, якщо вже говорити про важливість територіальних центрів комплектування в нашій перемозі, це, напевно, треба бути геть зовсім недалекою людиною, щоб не розуміти, що скільки би ти не мав зброї, якщо немає людей, хто буде цією зброєю стріляти, то нічого доброго не дійде до справи. Ніяк ми війну не переможемо. Президент навіть оголосив боротьбу з цими такими нечистими на руку представниками ТЦК. Зараз так виглядає, що все якби зійшло на нівець, тому що, є факти, що одним повістки видають, інших в машини пакують, а на інших просто закривають очі і не бачать. Абсолютно точно. Давайте говорити про те, що в цій країні, на жаль, залишилося оте Салкове, місячник. Тобто місяць вони борються з корупцією у лавах ТЦК, йде хвиля, знімають тих людей, які потрапили під цю хвилю, і далі все спокійно. Хвилі пішли, і озеро стає знов спокійним. І далі всі заробляють. До речі, до Надвірнянського ТЦК, це якраз Буковель, про який ви говорили. Так от місцевий керівник місцевого ТЦК, полковник Володимир Козак, за дивним збігом обставин, він є черговим кумом обласного воєнкова, про якого ми говорили. От вам і яскравий приклад кумівства і те, що ви задавали питання, чому так відбувається. Чому не помічають, очі закривають на так званих відпочивальників і жодних претензій немає. Пояснюю, платіжоспроможні. Не можна, як то кажуть, перешкоджати бізнесовим структурам заробляти гроші. Але це вже питання до ДБР, хай розслідують. Якщо є такі кричущі випадки, то відповідно має бути чітка і відповідь суспільству. Чому відбувається так, що, вибачте, по селах хапають всіх, без винятку. А в цей час на елітних курортах ТЦК абсолютно не помічає платіжоспроможних людей призовного віку. Оце явище треба викорінювати. Тоді постає питання соціальної справедливості. Себто, якщо, умовно кажучи, у тебе немає 7-10 тисяч умовних одиниць, щоб відкупитися від ТЦК, давайте називати речі своїми іменами, бо це вже озвучені суми хабарів, то тоді тебе виловлюють на вулицях. Тоді держава демонструє всю спроможність карального апарату. Натомість, якщо в тебе є ця сума, ти можеш відпочивати в Буковелі і на тебе закриють очі. Причому не просто закриють очі, тобі навіть і допоможуть виїхати за кордон. Пам'ятаєте, раз по разу Служба безпеки України
скриває корупційні факти, де саме співробітники ТЦК не просто оформлюють інвалідність, чи то знімають з військового обліку. Більше того, вони фактично дають, проводять цього так званого ухилянта до кордону, створюючи йому вікно. А без домовленості з прикордонною службою цього не могло би існувати. І тут встає друге питання, правильно? Корупція вже в системі прикордонних військ, в системі Міністерства внутрішніх справ. Саме цьому міністерству підпорядковані прикордонники за дивним збігом обставин. Чому так відбувається, для мене це нонсенс. Але так і є. Ну, це як назвати? Корисні, жадні ідіоти? Чи це просто недалекі люди? Корисні жадні ідіоти, давайте порахуємо. Якщо корисні жадні ідіоти, вони вибудували, на жаль, вертикаль всіх хабарів, 10 тисяч. Уявіть собі, вас дивує після того, якщо обласний воєнком з його досить поміркованої зарплатнеї, навіть в умовах війни, стає власником елітної нерухомості в Іспанії. Та мене ще дивувало на початку повномасштабного вторгнення, чому воєнкоми в тилах їздять на позашляховиках, а не віддають їх на бойові потреби, на позиції, де хлопці реально на фронті і потребують ці позашляховики. Абсолютно. Ви знаєте, тут іще питання відповідно моральне. Ти не стороння, у тебе по українському народу. І наразі в найбільших випробувань ти фактично створюєш передумови для військової поразки своєї країни, але заробляючи на цьому. От про це варто говорити. І про те, що місцеві ТЦК – це лише верхівка цього корупційного айсбергу. Все йде наверх. І відповідно без зміни самої корупційної системи, її зламу, не відбудеться зміни в системі комплектування. Не випадково наразі стало питання щодо рекрутингу, бо намагаються хоча б цим поламати корупційні схеми, коли людина може вибирати, чим він може бути корисним військам. Це досить цікавий досвід. До речі, ви знаєте, вибачте, я закінчу, в Ізраїлі навіть людей з синдромом Дауна залучають для оборони власної країни. Бо виявляється, людина з синдромом Дауна може бачити ті подробиці, які не бачить звичайна людина. На дрібницях він настільки концентрується, йому дають знімки, аерофотознімки, і він просто може помічати ті речі, які не побачить навіть фаховий спеціаліст. Це я спілкувався відповідно з ізраїльською стороною. От де підхід до людини. Кожна людина на вагу золота. Враховують його інтелектуальні, фізичні, емоційні здібності, а не те, що, вибачте, людину, яка би могла принести користь за своєю спеціальністю, його кидають в шанці без будь-якої підготовки. Просто тому, що треба комусь там бути. Це не той підхід, коли ми зможемо таким чином перемогти росіян. От ви згадали про спроби рекрутингу, так, відкриваються цілі центри, військовозобов'язаних запрошують на службу через сайти пошуків роботи, пропонують зарплату, але давайте чесно, після оцих скандалів з корупцією, з тим запакуванням в автомобілі, це явно відбиває охоту, бажання йти служити. І навіть коли ставлять на керівників якихось ТЦК Героя України, чи то людину з великим бойовим військовим досвідом, чомусь навіть оці регалії людини, яка себе проявила на полі бою, ніяк не допомагають ситуації. Абсолютно не допомагає. Ви знаєте, і при цьому давайте говорити про те, що навіть якщо ловлять воєнкома, то, знаєте, ті штрафи, які вони відкупаються від держави за свої порушення, викликають більш ніж запитання. Конкретний приклад. Районний воєнком на Івано-Франківщині, Коломийський район якраз, знов-таки. Майор Андрій Філісєєв безпідставно виключив офіцеру запасу з військового обліку. Штраф 2465 гривень. Як це може бути? Районний комісар на Івано-Франківщині попався на незаконному преміюванні своєї мобілізованої дружини.
Ну і відповідно не забув себе коханого. Відбувся штрафом 1700 гривень. Ну поясніть, ну про яку соціальну справедливість йде мова? І невже це заохочує громадян України, бачачи, що ці люди заробляють, знаєте, як їх називають? Людолови. Коли вони стають мільйонерами під час війни, це заохочує людину йти до ТЦК, прекрасно розуміючи, що ось сидить хабарник. Я не беру всіх, знаєте, не міряю всіх однією лінійкою. Але ці факти не можна вже приховати. І всі ж прекрасно розуміють, що ті відео, які поширюються із затриманням людей, поширюються вони самими співробітниками ТЦК. Знаєте чому? Щоби, як то кажуть, заохотити клієнта, домовлятися. Такий собі промоушен від ТЦК. Або ти домовляєшся і платиш нам, і ми тобі створюємо всі підстави виїхати за кордон, або відповідно, ну вибач, конституційний обов'язок кожного громадянина України. Знаєте, нагадалася фраза з дитячого мультфільму «Капітошка», щоб інші боялися і другі не насміхалися. Десь воно, на жаль, так виглядає. Абсолютно з вами згоден. Так воно і виглядає. Переламати ситуацію. Ну, дуже тяжко, насправді, перезапустити систему поповнення лав сил оборони в часі повномасштабного вторгнення. Тому що, як ми вже з вами сьогодні згадували, оці рекрутингові центри, запрошення на роботу через сайти пошуків роботи, ну це є капля в морі порівняно все одно з тим, що дають територіальні центри комплектування. Якось переламати систему можна в часі війни? Там можна, її треба було ламати і до війни. Ви пам'ятаєте ті реформи ТЦК, і що поміняли? Замість назви військкомат назвали ТЦК. Як совок був і в моменті обліку, так і відповідно в моменті рекрутингу, так він і залишився. Чи введений єдиний реєстр військовозобов'язаних? Ви пам'ятаєте, скільки грошей пішло на так звану реформу ТЦК? До війни. Зараз другий рік війни. Невже так важко ввести єдиний реєстр військовозобов'язаних? Що заважає? У нас є міністр цифрової інформації Федоров. Так замість того, аби збирати на армію дронів, це, до речі, окрема тема, куди гроші йдуть. Це міністерство мало би за 2 роки створити єдиний реєстр, правильно? Прозорий. Щоб уникнути отих от ганебних випадків затримання на вулицях і створення на підставі реєстру відповідно рекрутингових центрів, де вже відповідно рекрутинговий центр розуміє, яка спеціальність у людини. Я пояснюю, товариство, про що йде мова. Якщо ми хочемо перемогти Росію, ми її не переможемо за рахунок чисельності. Загальний мобілізаційний резерв Російської імперії 10-12 мільйонів осіб. Підготовлений мобілізаційний резерв цієї імперії 1,7 мільйонів, України стільки немає. Якщо ми хочемо втілювати ізраїльський досвід, так він полягає в тому, що ця армія перемагає армії арабських країн, які переважають її за чисельністю, за рахунок якраз технологічних видів озброєння і розуміння того, що кожна людина – це цінність для держави Ізраїль. Вони враховують його можливості для загальної перемоги, тобто підходять індивідуально. За 2 роки війни, ви знаєте, не варто все списувати на війну. 2 роки війни створити рекрутингові центри можна було б вже давно. 2 роки війни. 2 – це не 2 місяці. Тим більше, що давайте говорити, якщо головком Збройних сил України Залужний говорить про те, що війна перейшла в ту площину, фактично, тупцюється на місці, то відповідно ТЦК за ті 1,5 року могли відпрацювати механізми, а вони відпрацювали корупційні схеми, а це, погодьтеся, абсолютно різні речі. Це, можна сказати, ще один ворог внутрішній, з яким складно боротися. Пане Дмитрій... Виключно. І якщо... Так, вибачте, я закінчу. Якщо вже говорити про реформування ТЦК, яка величезна кількість поранених?
вояків, правильно? Які потребують як соціальної реабілітації, так і пошуку робочих місць. Дайте їм можливість бути корисним суспільству, ТЦК. А ці героїв на Ламборджині, Мерседесах направте на передову. От вам і буде відповідно. Так, я ще хотіла уточнити, ви згадали про головнокомандувача. Мені здається, що головнокомандувач в курсі проблеми, яка в нас є з комплектуванням, з набором. Напевно, він десь теж бачив ці відео в соціальних мережах, як людей, вибачте, на слові, пакують представники колишніх військкоматів. Ці реакцію Залужного складно нам з вами собі представити, але він може втрутитися в якусь цю ситуацію і... Чому не було раніше реакції від головнокомандувача? А ви знаєте, це і намагається торпедувати цим питанням Залужного. Ви пам'ятаєте, коли виходять і представники Офісу Президента і говорять, ви маєте звільнити Одеського воєнкома. Значить, когось задовільняли, чому ж ви до певного часу, поки не виник скандал з Залужним, закривали на це очі. Напевно, гроші Одеського воєнкома муляли, правильно? Скажімо, не те, що муляли, а навпаки закривали вам очі. Але постало питання вдарити по Залужному. І як? Роботою ТЦК. Це Залужний побудував цю схему? Напевно, ні. Він її може поламати? Напевно, ні. Напевно, давайте говорити про те, що багато запитань до колишнього міністра оборони. Погодьтеся. І його ключових заступників. Не випадково зняли всіх разом, і не тільки міністра, але й його ключових заступників. Залужний бойовий офіцер, він відповідає за планування і безпосереднє командування конкретними бойовими операціями. А те, що на нього намагаються повісити от всіх собак, в тому числі і недопрацювання ТЦК, так це і є, скажімо, елемент публічного шельмування нашого головкома. Давайте чесно, Так, ви добре це підмітили. Тут я ще тільки додам, що якщо би правоохоронні органи працювали відповідно, то не було б ні корупційних скандалів і була б дуже добре налагоджена, відповідно, і був би мобілізація в країні проведена нормально, згідно чинного законодавства. Погодьтеся, коли у нас Служба безпеки найбільша в Європі по чисельності всіх служб безпеки, 14 тисяч, а у нас існують такі корупційні виклики. У мене в першу чергу запитання до них, а чим ви займаєтеся? Найбільша чисельність спецслужб в Європі, в Німеччині 5 тисяч, Німеччині, а у нас 14. І існують такі схеми. А існують вони тому, що діляться знов-таки, щоб не закривали очі на це. Так давайте і про це говорити. Що це системна робота. Не може існувати корупційна схема без так званого даху, силового прикриття, де задіяні відповідно і спецслужби, і прокуратура, і відповідно правоохоронні органи. Ми вже згадали з вами прикордонників. До кого вони відносяться? Міністерство внутрішніх справ. З якого милого вони взагалі в Міністерстві внутрішніх справ, для мене не зрозуміло. Але, значить, і Міністерство внутрішніх справ прекрасно розуміють ті тенденції. Правильно? Уявіть собі, якщо пишуть про те, що тільки затриманих ухилянтів на кордоні більше 20 тисяч, так це затриманих. Ті, хто не поділився, хто на власний розсуд вирішив просто, як то кажуть, перейти кордон, правильно? Це ще була гроші, новина, яка мене здивувала, що чоловік 4 рази пробував перетнути державний кордон, втікаючи від мобілізації. 4-й раз його затримали, тобто за цей час повномасштабного вторгнення людина вже 3 робила спроби, тобто як далі, вона відкупилася від відповідальності, спробувала ще раз, і на 4-й раз знову попалася. Якийсь трошки як абсурд комічний. От вам і відповідь, розумієте? Більш ніж комічний абсурд. І причому ловлять, я ще раз підкреслю, ці трафіки перетину кордону можуть існувати лише за умови зацікавленості прикордонників. Тобто прикордонники закривають очі на корупційну складову шляха, правильно? На відповідно корупційну складову роботи ТЦК, вони прекрасно розуміють, хто перед ними.
тими фейковими постановами ВЛК. Але тут гроші. Частина з тих 70 тисяч доларів йде в першу чергу прикордоннику, щоб він закрив очі і зробив зелений коридор. І це все їх задовільняє. Отже, ми назвали декілька структур, які задіяні в цьому потокові. А тепер давайте помножимо, наприклад, якщо 20 тисяч затримали, 20 на 10 тисяч доларів. Погодьтеся, сума досить велика. Невідомо. А можемо уявити, що перетнула офіційна з фейковими рішеннями ВЛК значно більша кількість. От і рахуйте, скільки заробили всі ті силові структури. Пане Дмитрій, я вам дякую, що знайшли час поспілкуватися. Насправді дуже болюча, але гостра тема. Мушу вас відпускати. Дмитро Снігирьов, військовий аналітик, голова громадської ініціативи «Право справа», був в ефірі Львів Медіа. Пане Дмитре, дякую. Дякую. Тримаємо стрій, це буде Україна.